випустили журналістів в кулуари і допустили одразу, нарешті, так би мовити, до тіла народного депутата, якого не могли розпитати весь цей час після цього ДТП. Інна Совсун, дякую, що вона з нами на зв'язку. Народна депутатка від фракції «Голосу». Пані Інно, ви чули, чи добре чули все, що коментував Трухін? І які ваші враження, коментарі? Так, я чула добре. На превеликий жаль, в тому, що я почула, не було чіткого роз'яснення, що власне відбулося в тій конкретній ситуації. Мені видається, що якби пан Трухін одразу, як тільки це ДТП сталося, ДТП на дорогах трапляються, на превеликий жаль, з будь-ким могло статися. Є люди, які винні в ДТП, є люди, які стали жертвами ДТП. Я переконана, що якби пан Трухін вийшов одразу з заявою, сказав, що так сталося, я потрапив в ДТП, я не був винен, я ось тверезий, ось моє відео, ось є фотографія, я готовий всіляко сприяти слідству для того, аби розслідувати обставини аварії. Я думаю, що всього цього скандалу не було би. Але пан Трухін з якихось причин цього не зробив, натомість ми досі не чуємо чіткого пояснення, що власне відбулося. І через це виникає недовіра, через це виникають підозри про те, що насправді далеко не все було так чисто і зрозуміло з боку народного депутата Трухіна. Мені дуже хочеться вірити, що поліція розбереться з цим, встановить винних і чітко про це заявить. На превеликий жаль, історія України і історія останніх 2 років тут не є винятком, демонструє, що правоохоронні органи дуже неохоче розслідують будь-які справи, які стосуються народних депутатів. Тому, на жаль, я підозрюю, що ми не отримаємо чесного розслідування, і підозри щодо участі пана Трухіна, вони залишатимуться. Я не погоджуюся з тим, про що каже пан Трухін, про те, що він не хоче давати ніякі політичні оцінки, бо це, мовляв, якимось чином зачіпатиме політичну партію, тому що ми розуміємо, що зараз це вже зачепило політичну партію «Слуга народу». І, на жаль, ця політика відмовчування, політика приховування, вона тільки посилює підозри щодо того, що, власне, там відбулося. І ще про деолігархізацію. Коротко, ваш очільник фракції Железняк, він публікував інформацію по цьому законопроекту, що готується до другого читання. Чи могли б ви окреслити або вашу особисту позицію, або позицію фракції щодо цього законопроекту? В якому вигляді, за яких умов ви готові за нього голосувати? Законопроект, який було винесено на перше читання, був настільки недолугим, що говорити про те, що він реально скерований був на подолання явища олігархії в Україні, в принципі, не випадало. Ми розуміємо, що жоден олігарх на сьогодні, до прикладу, напряму не фінансує засоби масової інформації. Тому погрози про те, що ми, мовляв, заборонимо олігархам фінансувати засоби масової інформації, вони, можливо, звучать добре, але на практиці ми розуміємо, що це геть ніяк не поміняє ситуацію на ринку ЗМІ в Україні, якщо не буде якихось реальних кроків для того, аби зменшити економічний вплив олігархів на політику. А чи той законопроект, який був прийнятий в першому читанні, вирішує цю проблему? Ні, не вирішує. А той законопроект, який було прийнято, не вирішує засадничої проблеми. Олігархи мають надзвичайний, надпотужний економічний вплив. Через цей економічний вплив не просто вони заробляють мільярди, в той час як більшість населення не отримує адекватних доходів. Саме через те, що у нас олігархічна система економіки, українці залишаються бідними. І для того, аби реально боротися з олігархами, власне, на скорочення їхнього економічного впливу і необхідно працювати. І для цього є інструменти, про які «Голос» постійно говорить, про які говорять так само наші міжнародні партнери. І не треба вигадувати тут «Голосу», треба просто робити те, що було зроблено в усіх інших країнах, коли боролися з таким явищем, як олігархія. Включно зі Сполученими Штатами 100 років тому. Це адекватне антимонопольне законодавство, це працююча судова система, це адекватне корпоративне управління в державних підприємствах. Це не є, знаєте, якась велика таємниця, що треба зробити так, для того, щоб подолати. Обіцяють їх у «Слузі народу» ці законопроекти також, начебто, що вони розширюватимуть законопроект про олігархів, але поки що до другого читання є тільки так, є тільки закон про олігархів. Побачимо. Дякуємо вам за час, який ви знайшли, щоб долучитись до нашого етеру. Інна Совсун, народна депутатка від фракції «Голосу», була з нами на зв'язку. Ми підемо зараз на Верховну Раду. Хочу лише трошечки дати прокоментувати Андрію Кучеру.